Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні чудову нагоду бути перед лицем Господнім і слухати, що Господь хоче сказати сьогодні нашим серцям. Читаю перше соборне послання апостола Івана, перший розділ, вірші 8-9. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо, і немає в нас правди. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. А як кажемо, що ми не згрішили, то чинимо з Нього неправдомовця, і слова Його немає в нас. Прошу сідати. Хор нас закликав такими словами в співі, щоб бути досконалими, як Отець наш Небесний досконалий. І Бог вимагає від своїх дітей, тобто нас, християн, що носимо ім'я Сина Божого Ісуса Христа, що я, Бог святий, і ви будьте святі у всіх поступках ваших. Це одна із прерогатив віруючих дітей Божих наслідувати Христа, жити за Його повеліннями. І це є обов'язок кожного досягати цієї досконалості і наслідувати Ісуса Христа. Апостол Павло сказав такі слова, що я не вважаю себе, що я щось вже досягнув, але стремлюся, чи не досягну я Христа, як Христос досягнув мене. Христос кожного із нас досягнув любов'ю, віддавши своє життя в муках через смерть на Голгофському хресті. І ця Божа міра любові проявилася до всього грішного світу. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожний, що вірою у нього, не загинув, але мав життя вічне. Але люди хочуть часто оправдуватися своїми мірилами справедливості, правди, досконалості, і через це виходить дисбаланс. Коли ви розмовляли з людьми, які не мають цієї Божої правди, пізнання, Божої благодаті, що всі зрішили і позбавлені слави Божої, нема праведного ні одного, всі зрішили. Люди, не знаючи цієї Божої правди, кажуть, а що я, в чому я зрішив? Я не вбив нікого, не запалив, не такого щось особливо якогось тяжкого гріха не зробив. Я досить порядне життя веду, у мене все гарно в сім'ї, і я стараюся і добрі вчинки робити, і багато добрих таких діл милосердя проявити, і на церкву жертвою. Я багато дечого доброго роблю, я добрий, мені немає в чому каятися. І виходить, що з точки зору людини, людина може сказати тако, як ми вже прочитали це, сказати, що я не маю гріха. А раз немає гріха, то і немає за що Бог мене карати, і немає за що Бог проявляти до мене якісь вимоги. Але це по-людському можна так роздумувати і так себе тішити і оправдувати. Але Слово Боже відкриває реальність нашого життя, і щаслива та людина, котра має пізнання Божої правди, Божого мірила святості, праведності, досконалості і правильного поводження.
Казати, що я ні в чому не винований, це в першу чергу шкодити душі своїй. Людина, яка не визнає своїх недостатків, своїх гріхів, недобрих вчинків, переступів, вона в першу чергу шкодить сама собі. А це призводить до того, що людина стає в обмані і стає засліпленою. У цьому є також дія нечистих духів злоби піднебесних, які засліплюють очі людині, щоб світло правди, Євангелія, благовістя про спасіння у Христі Ісусі, що Ісус умер воскрес для оправдання кожного, хто вірує в Нього. Для таких людей сонце, світло правди, Божої благодаті не може засіяти. І тільки тоді, коли людина визнає себе, що вона грішна, що вона недосконала, що вона сама собі не може допомогти, тільки в такому стані Божа благодать може пролитися на людину. Ми маємо приклад такий яскравий розбійника на Голгофському хресті. Спочатку оба розбійники по праву, по ліву сторону зневажали разом усіма людьми і з книжниками, з первосвященниками, і вимагали: «Зійди з Христа і спаси нас». Але в один момент щось торкнулося серця, душі, і щось побачив інше, один із розбійників, не те, що бачили всі люди. І каже до свого співтовариша: «Як ти Бога не боїшся, людей не соромишся? Ми за свої вчинки терпимо це покарання. Ми заслужено несемо цю кару, але він нічого поганого не вчинив». І, звертаючись до Христа, каже: «Згадай мене, Господи, коли будеш в царстві Твоєму». Тільки погляд на Ісуса Христа, на Нього, досконалого Агнця, дає людині ось це блаженство зрозуміти свій стан гріховний і це блаженство отримати Боже милосердя, Божу любов і отримати Божу справедливість. І коли ця людина отримує, вона має це велике щастя, велике блаженство. Ми раніше співали таку пісню, і в ній були висловлені такі слова: «О, я грішник, бідний, правда я такой, если Бог безсмертний не был пол даров, то погиб давно би я». Але проходить час, людина в слідуванні за Господом привикає до благодаті, привикає до Божих милостів, Божих благословінь, Божої охорони, і закрадається в серці зовсім інша вже думка. Я вже порівняно з іншими людьми, я не такий вже, як той митник, або ті, котрі номінальні християни, я вже кращий, і вкрадається інша протилежна негативна думка. Та все добре. І починає християнин себе заспокоювати. Навіть останніми роками проявилася така тенденція, багато новітніх християн вважають, що оцю пісню, яку ми раніше співали, не знаю зараз, чи співають тут у нас у церкві, «О, я грішник, бідний», кажуть: «Ми вже діти Божі, ми сповнені Духом Святим, ми в Божій благодаті, ми вже не грішники, і ми не маємо бажання таку пісню співати. Я не бідний грішник, я благословенне дитя Боже». А куди тоді дівати ці слова, що написано? Ми тільки що читали, я ще хочу знову акцентувати увагу.
А як кажемо, що ми не згрішили, то чинимо з нього неправдомовця, і слова його немає в нас. І себе обманюємо, і Бога робимо неправдомовцями, бо Бог каже, що всі згрішили. А я вже такий праведний, та й кажу, ні, я вже не грішник бідний, я вже досконале дитя Боже, і лиш благословіння маю приймати. Це є дух спокуси і дух неправди, тому що батько неправди, диявол, він хоче, щоб як для тих осліплення дати, що для них не засіяло світло правди Христової, заспокоїти, та ти не такий грішний, дивися, коло тебе ще є інакші. А тих, котрі вже пізнали правду Божу, знають, що все ж таки вони грішні, недосконалі, знають правду Божу, що Христос сказав, що без мене нічого ви доброго не можете чинити. І хто каже, що він уже такий досконалий, то я би хотів таке запитання поставити такій людині, котра би так сказала, чи вона може сказати в своїй досконалості по приділенню Христа. А хто каже, що в нім пробуває, що він досконалий, той повинен поводитися так, як поводився Христос. Я думаю, що немає навіть серед нас і серед багатьох християн, хто би міг, покладучи руку на серце, сказати, що я у всьому наслідую Христа і поводюся так, як Христос поводився, будучи на землі. Але дяка Богові, що Бог дивиться іншим мірилом на кожного з нас. І Бог хоче, щоб ми смиренні приходили до престолу благодаті, щоб ми могли отримати своєчасну допомогу. Коли ми визнаємо свої гріхи, то Він вірний, праведний, щоб простити нас. Апостол Іван нижче в другому розділі застерігає, каже, «Діточки, пишу до вас, щоб ви не грішили, але якщо хто згрішить, то ми маємо Ісуса Христа, праведника, Він у благання за гріхи всього світу і за гріхи наші. Є ця Божа очищуюча сторона Божої благодаті. Кров Ісуса Христа, Сина Божого, очищає від всякого гріха. Автоматично, огульно всіх, як свого часу ми проводили евангелізацію в одному селі там в Україні, і коли був заклик до покаяння, ніхто не виходить, всі кажуть добре слово, правильно кажете, треба так жити по-християнськи, але треба, кажемо, покаятися. Ну, одна жінка вихоплюється та й каже, та давайте всі разом будемо каятися, як молитву Отче наш молимося, та й всі разом так будемо каятися. Але Бог хоче, щоб кожен індивідуально приходив до престолу ласки, приступаючи до Його благодаті, отримав особисто своєчасну допомогу. І кожен із нас має це право і має цю можливість, особливо сьогодні, коли Бог дає нам бути перед лицем Його в спогаді Христових страждань, маємо цю заохоту, розваження про Господа, про Його страждання, про наше життя, про наші недосконалості, наші гріхи і недостатки ми маємо розважувати, жаліти і приходити до Господа. 10 розділ 19 вірша, ми читаємо слідуюче слово в посланнях до євреїв. Отож, браття, ми маємо відвагу ходити до святині кров'ю Ісусовою, новою і живою дорогою, яку нам обновив Він через завісу, цебто через тіло своє. Маємо й великого священника над Домом Божим, то приступімо щирим серцем, повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого та обмивши тіла чистою водою. Тримаймо непохитне визнання надії,
вірний, бо той, хто обіцяв. Визнання надії, що Бог оправдує кожного грішника. І ми є всі грішники перед лицем Господнім, але помилувані. І ми отримали цю благодать, насіння Божої праведності Духом Святим в нашім єстві поселилося. І ми маємо розігрівати цей дар Божої благодаті, стремитися до сконалості, до святості, удалятися від гріха, жити святим, побожним життям, що приємно для Господа, щоб Господь, дивлячись на свій подвиг Голгофський, бачив, що діти його ходять в правді. А для цього ми повинні просити Господа милостивого прощення, просити сили і мудрості, щоб жити життям праведності, удаляючись від всякого гріха і беззаконства. В такому стані ми будемо носити це насіння праведних Божих дітей, і ця праведність буде примножуватись у нас через допомогу Божу силою Духа Святого. Між людиною Божою, яке має насіння Божої благодаті, має надію оправдання Ісуса Христа, що ми куплені дорогою ціною крові Господа Ісуса Христа. І це не від нас, не від наших заслуг, а це милість Божа. І маючи цю надію, ми маємо і зверець, на кого ми маємо рівнятися, на Ісуса Христа, начальника і звершителя нашої віри, праведника. І я часто таку аналогію привожу, різницю між людиною віруючою, Божою дитиною, яка носить насіння Божої благодаті, і яка не пізнала Божої благодаті, милості Христа і не визнає себе грішною, є дві тварини – вівця і свиня. Свиня, як побачить калюжу, то вона що робить? Старається туди помитися і повалятися в тому. А вівця, як підходить до калюжі, то або перестрибне, а навіть якщо не перестрибне, упаде і зразу встає і отряхується. І так Божа людина, якщо навіть десь торкнеться до гріха, гріх її поразить, вона очищається в крові Христа, утікає від гріха, не бажає того, не має насолоди в гріху. А грішник для нього всяка неправда, всякий гріх – це є насолода. І тому Господь хоче, щоб тільки хто пізнав правду Христову, мали в цій надії освячення і оправдання. В крові Ісуса Христа наше очищення і наша сила, захист від всякого зла і гріха, нападків диявола. І тому, маючи цю відвагу, будемо приходити до Господа в молитві. І маючи це застереження, як у другому посланні апостол Іван застерігає, каже таке слово, 8-й вірш: «Пильнуйте себе, щоб ви не згубили того, над чим ви працювали, щоб прийнявши повну нагороду, кожен, хто робить переступ та не перебуває в науці апостольській, науці Христовій, той Бога не має». А хто перебуває в науці Його, той має і Отця, і Сина. Пильнуймо себе, молімось до Господа і просімо у Нього захисту і своєчасної допомоги. І коли навіть зустрінуться в нашому житті темні сторони, гріх торкнеться, і біжімо до Христа, йдемо під Його захист крові, просімо Його милості і охорони. Вірний той, котрий зробив для нас велике спасіння через свою голгофську жертву. Вірний той, котрий в вірі в надії збереже нас на онний день, щоб ми могли і в вічності, в царстві Його возрадувавшись, прославити вічною хвалою Бога нашого, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.